Допомогти врятувати маленьку доньку просить родина з Чернівців. Батькам 5-місячної Єви нещодавно повідомили про хворобу дитини – комбінований вид імунодефіциту. Аби дівчинка жила, необхідна дорога операція. Втім, її вартість для батьків непідйомна. Ой, прокидайся, сонечко. Таких діток, як вона, у світі лише кілька. Єва народилася такою, як усі. Втім, уже через 4 місяці після народження батькам повідомили, дитинка хвора. Імунограму зробили нам. Сказали, що у нас проблеми дійсно з імунітетом. Нам як сніг на голову падає наш діагноз. Нам сказали, що у вас дуже складний вид імунодефіциту. Він важкий, комбінований. Через діагноз, кажуть батьки дівчинки, вони рідко виходять з дому. Тож контактувати із будь-ким, окрім рідних, Єва не може. У будь-який момент вона може схватити будь-яку інфекцію, будь-який вірус. Він може бути фатальним для неї. І ми можемо в будь-який момент втратити свою донечку. За 5 місяців життя дитина пережила 2 переливання крові, одне з яких суттєво покращило її самопочуття. Ну, нам позавчора робили переливання крові. Сьогодні, ви бачите, вона сьогодні прекрасно виглядає у нас. Вона вже почала їсти трошечки, вона була дуже вяла у нас, вона взагалі нічого не їла. Ми годували її тільки через зонд. Лікарі кажуть, шанс на життя Єва може отримати після операції. Втім, її обіцяють зробити лише за кордоном. На жаль, єдиним виходом з цієї ситуації, єдиним методом лікування є трансплантація кісткового мозку. Потім ця пересадка має бути до 6-місячного віку. Чим далі термін пересадки, тим гірше прогнози. Вартість, яку батькам виставила турецька клініка, це 110 тисяч доларів. Це приблизна вартість. Ми сподіваємось, що трансплантація має принести Єві здоров'я. Така сума для батьків маленької Єви непідйомна. Проте мама дівчинки вірить, світ не без добрих людей, і її дитина таки буде жити. Іванна Ілліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Якщо маєте змогу допомогти 5-місячній Єві, гроші можна переказати за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Також ви знайдете їх на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо».